Олімпійська лабораторія в Олександрії. У гостях в учнів місцевого навчально-виховного комплексу номер 19 побували спортсмени та тренери з Кропивницького. Учасниця Олімпійських ігор 2008 року у Пекіні Валентина Голенкова, чемпіон Європи з кульової стрільби Олександр Зайцев, переможець чемпіонату України з велоспорту Андрій Охватенко і наш герой Паралімпіади, дворазовий бронзовий призер ігор з плавання Андрій Деревінський з тренером Оленою Кузніцовою. Саме в Олександрії вперше на Кіровоградщині презентували новий захід НОКу України – Olympic Club. Перше був проведений в Києві на центральній площі, а на Кіровоградщині це вперше проведено. І дуже так нас Олександрійщина прийняли, запросили. Ми їм вдячні за те, що ми спільно провели цей захід. І взагалі наша область – одна з перших, яка провела цей захід в Україні. Гості з обласного центру приїхали до Олександрії на запрошення керівництва навчально-виховного комплексу номер 19. Це не перший проєкт спільний із Національним олімпійським комітетом, який ми проводимо. Ви бачили, що діти знають зарядку з олімпійцями і вони проводили її, і це перший був наш проєкт. А потім ми постійно слідкуємо за новинами в Олімпійському комітеті. І коли ми дізналися про такий проєкт, як Olympic Club, нам стало цікаво. Звичайно, ми зацікавилися цим проєктом і запросили Олімпійський комітет і разом з олімпійцями до нас у гості. На початку заходу свою майстерність демонстрували юні гімнасти – вихованці 2-ї Олександрійської спортшколи. А нагороджувала юних спортсменів Валентина Голенкова – чемпіонка Європи, учасниця Олімпійських ігор зі спортивної гімнастики. Валя першу взяла участь і в олімпійському чаті. Дітей цікавило все – від перших кроків чемпіонки у гімнастиці до емоцій на п'єдесталі пошани. Після чану я зазнаю, що ти чемпіон Європи, чемпіон каких-то чемпіонатів міра, кубках міра, навіть чемпіон України. Спочатку я тебе не зазнаю, що потім вже через время ти починаєш розуміти, що так, да, все-таки от, виграла чемпіонат Європи. Ну, радість, восторг. Саме спілкування з Валентиною Голенковою найбільше запам'яталось учениці 6 класу Анні Онищенко. Мені дуже сподобалось, це таке велике відкриття, і я думаю, що ми на подальшому будемо брати участь у таких змаганнях. Найбільше мені запам'яталась Валентина Голенкова, ми з нею вже знайомились у 2 класі, в 3 вона до нас приїжджала. Чемпіона Європи з кульової стрільби Олександра Зайцева школярі запитали, як він під час змагань справляється з хвилюванням. Зараз я знайомо прийшов до виводу, що, в принципі, з ним не потрібно боротися, з ним просто треба навчитися працювати. Воно допомагає. Так, навчитися працювати, навчитися управляти своїм умом. Також учні разом із гостями зробили зарядку. Не залишився осторонь розминки і наш паралімпієць Андрій Деревінський. Продовжили захід змагання на ерудицію «Олімпійська вікторина». На її учасників чекали дипломи та подарунки від НОКу України. Далі свою майстерність демонстрували гирьовики на чолі із чемпіоном світу із силового жонглювання Сергієм Шевченком. Спортсмени вперше продемонстрували новий елемент свого піротехнічного шоу. У дітей від заходу залишилися яскраві позитивні емоції. Я займаюся танцями і мені дуже це сподобалося. Я хочу брати участь у таких заходах. До спорту я ставлюся дуже добре. Так, я вболівав за наших спортсменів. Мені дуже подобаються Олімпійські та Паралімпійські ігри. Це дуже захопливо та цікаво. Проект Olympic Club, його організатори планують реалізувати і в інших куточках Кіровоградщини. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.